Ну, важкі ігри, дуже важкі, тому що і погода, і такі перші ігри, вони, може, десь менше футболу, більше боротьби, але дивлячись на наші чемпіонати, дивлячись, як всі команди грають зараз, так всі перші ігри так завжди будуть. Це вже потім, коли десь команди пристосуються, ведуть цей ритм, і тоді вже, може, буде більш якийсь комбінаційний, кращий футбол, десь буде більше якоїсь тактики і тому подібного. 8 місяців ви були без офіційних матчів. Як функціонально відчуває команда і особисто Павло Оріховський? Ну, я майже рік був без офіційних ігор, так сталося, але ми готувалися. Звичайно, все одно потрібно набирати ще більше через ігри. Для цього в нас зараз такий графік, і ми готуємось до кожної гри. Я думаю, що з кожної гри будемо тільки прибавляти. Як привітали Дениса Безбородька з першим голом за Колос? Та нічого особливого, я думаю. Це його робота забивати, я думаю, нападника. Він щасливий, да, і нам допомагати йому, звичайно. Це, ми рахуємо, що він приніс таку лепту перемогу, як і всі інші, бо інші працюють, хтось забирає, хтось ловить. І в цьому так. Наступний матч проти Минаю. Які думки? Будемо їхати, старатися зробити 3 очки, тільки перемагати, ми будемо працювати на перемогу.